Сьогодні на початку нашої дискусії я хочу згадати, яку ми отримали спадщину, і зверну увагу на кілька простих прикладів. Отож, треба взяти до уваги дві інститути – право з однієї сторони та парламент. Ці інститути із перспективи 800 років нашого співробітництва, нашої історії, або навіть більше тисячі років, вони становлять інтегральну частину, яку об'єднують наш з історією всієї Європи, зокрема Центрально-Східної Європи. І я хочу згадати важливу ідею, створену кілька років тому, Lex et Rex, Polonia et Lithuania. Це означає, що наша частина Європи йшла власними стежинами до спільної Європи. І саме тут створювався ряд ініціатив, які випереджували різні форми устрою держав, юридичного, правового устрою нашого континенту. І таким чином у нашій частині Європи ці ініціативи залишили міцний слід у сучасній цивілізації права та устрою системів наших держав. Наведу кілька прикладів. Угорська золота була з 1220 року, вона була 7 років пізніше від пам'яток європейської правової думки великої хартії свобод Яна без землі. 100 років по тому сербський правовий кодекс, який зробив Душан, і з точки зору кодифікації права мав важливе значення, тому що це був перший у світі правовий збір, де були прописані слов'янські звичаї. Наша стара Річ Посполита двох народів, Варшавська конфедерація з 1576 року, яка була чимось винятковим, тому що вона забезпечувала релігійну толерантність. Тобто у нас не було вогнищ, беручи до уваги інквізиційні трибунали, які були довкола. Наступне, наша Конституція 3 травня, Конституція двох народів. В Литві також відзначається ця дата. Це була перша сучасна, новочасна Конституція в Європі, яка започаткувала письмові конституції, які становлять фундамент у європейській правовій культурі та світовій правовій культурі. І це приклади, які вказують на те, що ми міцно пов'язані, наша частина Європи, з усією з європейською цивілізацією. А також з нашої частини Європи можна навести ряд прикладів, пов'язаних з Центрально-Східною Європою, обличчя парламентських інститутів. В парламенті Англії, Угорщини та Польщі у 13-14 столітті було створено дві палати у парламенті, і це було нове рішення у масштабі всього світу. Франція, Німеччина, Шведи у той час вони лише пізніше прийняли цей принцип. Наш досвід парламентських двох народів можна схарактеризувати як ліміта сеймова, це так прототип строковості парламенту, яка є у кожному парламенті, відомими так званими руги посельські, депутатські, які являються підтвердженням дійсності виборів, чи оригінальне ліберум вето, тобто принцип однодумності.
яку в історії критикували, зокрема, в 20 столітті. Але на даний момент принцип однодумності в Європейському Союзі має важливе значення і застосовується під час прийняття найважливіших рішень на рівні Європейського Союзу. Якщо одна держава заперечить, рішення не приймається. Отож, ми можемо навести цей приклад. Не буду говорити про вежу Маршалка з 14 століття, яка була побудована в стінах Варшави, щось, наприклад, британської Тавер. І це була вежа, побудована для того, щоб утримувати тих, хто порушує регламент засідання Сейму. Чи потрібна була б така вежа сьогодні? Думаю, що в деяких випадках і ми погоджуємося в деяких випадках з цим. Наведу кілька прикладів концепцій і пов'язаних з інтеграцією, які були створені у нашій частині Європи. І вони свідчують, що не лише ідеї Оттона, Карла Великого, Наполеона чи Європейський Союз 20 століття, що це розповідь про інтеграцію усього світу, але також, що Польща має також такий досвід. Наприклад, Польсько-Литовська унія, яка тривала кілька сотень років. І це перший приклад. Австро-Угорщина. До них належить також Чеське королівство та території інших держав. Це також була свого роду федерація, і це була форма інтеграції. Королівство Сербії, Хорватів, Словенців, яке пізніше було переформовано в Югославію, чи з 20 століття, з міжвоєнного 20-ліття пропозиції, дуже цікаві пропозиції, щоб об'єднати Чехословаччину та Річ Посполиту. І ми повинні пам'ятати, це були відважні плани наших політиків, плани на майбутнє. І на кінець я нагадаю вам питання, про яке часто забуваємо. В 1831 році один вчений, Войцех Богуміл Інджейовський, опрацював та опублікував трактат про вічний мир між цивілізованими народами. І це був приклад, зразок теперішнього Європейського Союзу. Він запропонував форму сучасного Європейського парламенту, тобто буде представництво на парламентському рівні всіх держав. Він запропонував також створення Конституції Європейської, яка ще донедавна дуже серйозно обговорювалася на рівні європейських держав. Він запропонував принципи співробітництва, які на даний момент прописані в Лісабонському трактаті. Я дуже коротко про це говорю, але це все свідчить про те, що з однієї сторони на практиці, як Польсько-Литовська унія, а з другого боку на теорії, в теорії, як цей трактат, як Енджеєвський називав про Європу народів, це все приклади, які підтверджують те, що початки заснування Європейського Союзу ми маємо шукати у нашій частині континенту. Про роль парламенту, це тема нашої дискусії, ми всі собі усвідомлюємо, що значення національних парламентів, парламентів Європейського Союзу чи парламентів інших держав, наприклад, Боснії і Герцеговини, і ми бачимо, що роль їх зміцнюється і під час міжвоєнного періоду, на початку нашої польської незалежності, в інших державах, в Литві, в Польщі, в Чехії, це парламенти створювали підстави для устрою. Але пізніше, після 89-го року, дебати про майбутнє устрою держав такі відбувалися саме на рівні парламентів.
На сьогодні в польському сеймі ми обговорюємо питання створення Краєвої ради судочинства, і дехто каже, що це частина судової системи. Неправда, тому що це питання порушує поділ влади Монтескюша. Ця установа була створена на основі розмов Круглого столу 1989 року і було реалізовано у парламенті, в перших парламентах після 89-го року. І сьогодні ми бачимо, що на даний момент треба це змінити, оскільки змінився світ. Але роль парламенту зміцнюється у міжнародних дебатах, у внутрішніх дебатах. І, на мою думку, ми повинні обговорити питання, з одного боку, відносин між законодавцями і виконавцями, чи послаблення влади, яку ми контролюємо з точки зору польської конституції. З одного боку, ми бачимо послаблення ролі парламентів, деякі члени уряду сприймають Сейм Польщі як інструмент, як машинку для голосування. А з другого боку, ми спостерігаємо, що судова влада також розпихає ліхті і входить в парламентські повноваження. І ці дискусії, пов'язані Конституційному трибуналу, це є приклад цього. А говорячи про міжнародні категорії, важливе питання полягає в тому, що зміцнюється роль, не пов'язана з Конституцією і не пов'язана з трактатами Європейського Союзу чи Європейської комісії, Європейського парламенту, які намагаються входити в компетенції, порушувати компетенції наших парламентів. Зверніть увагу на прикладі Німеччини. Там є 4 мільйони турків, кількасот тисяч поляків. І це вже нацменшини, які там проживатимуть впродовж поколінь. У зв'язку з тим виникає запитання, яке політичне значення, яку співпрацю, які парламентські права повинні мати ці нацменшини у інших країнах. Національними парламентами країн-членів Європейського Союзу перед установою Європейського Союзу стоїть саме такий виклик, до якого ми маємо підготуватися. І нехай цей виступ, нехай це слово буде частиною нашої дискусії. Дякую. Перш за все, хотів би подякувати пану маршалку за організацію цієї конференції і в цілому за його величезні зусилля, спрямовані на те, щоб співпраця між парламентами в нашому регіоні, в Центрально-Східній Європі, щоб вони розвивались на високому рівні. І тут, власне, є його політичне лідерство, і за це я хочу принести і подяку, напевно, і від інших учасників і цієї конференції, і парламентів нашого регіону. Я коротко згадаю про історію, хоч ви спитали мене про сьогодення. І нагадаю, що в Україні історія права має 1000 років, від Ярослава Мудрого, від Руської правди. І хочу зазначити, що 1000 років тому, власне, українські воїни стали на бій, захищаючи європейську цивілізацію проти монгольської орди, дозволяючи багатьом європейським державам розвиватись планомірно і системно в розвитку демократії. І характерно, що і сьогодні, як і 1000 років, українські воїни стоять на передовій, захищаючи від новітньої орди європейської цивілізації, європейської цінності. Але, говорячи про теперішній період української незалежності, хотів би зазначити, що, на моє глибоке переконання, Українська Верховна Рада і український парламент відіграв ключову роль на усіх етапах сучасного українського державотворення. І, незважаючи на те, що процеси, які проходили в Україні тих 25 років,
інколи були дуже суперечливі, інколи були дуже бурхливі і насичені, але єдиним майданчиком, який проводив Україну через усі кризові ситуації, це був український парламент і це була Українська Верховна Рада, починаючи від дня проголошення української державності. Адже 24 серпня 91-го року, власне, Українська Верховна Рада прийняла рішення про відновлення, проголошення української держави. І сама українська державність розпочалася з рішення Верховної Ради України, яке приймалося в непростих умовах, коли навколо парламенту стояли десятки тисяч українців, які, власне, і очікували, і чекали цього рішення. І тільки Верховна Рада України була тим органом, який був здатний на той період відповісти на виклик, який стояв перед нашою державою, і відповісти на очікування мільйонів. Але більш того, після 91-го року в Україні фактично процес державотворення не зупинявся. На превеликий жаль, в Україні зберігали досить значні позиції стара комуністична номенклатура, яка робила усе можливе, щоб повернути Україну під вплив Російської Федерації, щоб підпорядкувати і зовнішню, і внутрішню політику України інтересам Російської Федерації. І в великій мірі саме це стало причиною в 2004 році помаранчевої революції, як її називають, яка, на моє переконання, її ключовим моментом було не просто політична дискусія і не просто політичне протистояння, а, власне, був супротив українського народу, щоб Україну підпорядкували інтересам нашого східного сусіда. І тоді, коли відбулася в Україні криза, коли фактично Україна попала в процес великої політичної кризи, єдиним майданчиком і єдиним органом, який виявився здатним вивести країну з цієї кризи, це теж була Українська Верховна Рада, український парламент. Тільки він зумів прийняти рішення, які дозволили нам вийти з кризи, були призначені новий етап президентських виборів, на яких вже і здобув перемогу на той період Віктор Ющенко. І фактично та ж сама історія повторилася і в 2014 році, коли в Україні розпочалась Революція Гідності, відома в світі як Революція Гідності, Майдан. І теж, як і в 91-му році, як в 2004-му році, Революція Гідності розпочалася з того, що тодішнє політичне керівництво держави вирішило відмовитись від європейських прагнень і перевело зовнішню політику України і зовнішній курс на Російську Федерацію. Українці розуміли, що це фактично буде новий етап такого призупинення українських державних помислів і призупинення української європейської інтеграції. І Революція Гідності, як ви знаєте, призвела до того, що і президент країни, на той час Янукович, покинув країну, і прем'єр-міністр, і фактично більшість членів уряду. І Україна опинилась в непростій ситуації, коли в момент, коли вище керівництво держави покинуло країну, розпочалася російська агресія. Мало хто знає, але російська агресія розпочалася, власне, 20 лютого. В той день, коли ми ще стояли на Майдані, в той день, коли відбувались на Майдані бої, Російська Федерація почала свою агресію на територію Криму. Більш того, ця агресія була не тільки зовнішньою. Російська Федерація намагалась зробити все можливе, щоб продемонструвати, що в Україні немає легітимної влади, що в Україні немає жодних передумов для того, щоб здійснювати свої повноваження. І тоді, як і у всі попередні періоди, власне, Українська Верховна Рада, український парламент взяв на себе усю повноту відповідальності.
і керуючись українським законом, був обраний новий голова Верховної Ради, оскільки старий не міг виконувати ці обов'язки. І завдяки тому, що українське законодавство дозволяє голові Верховної Ради виконувати повноваження президента України в час його відсутності, обраний новий голова Верховної Ради Олександр Турчинов зумів організувати як і опір зовнішньої агресії, так і стабілізацію ситуації всередині країни. Власне, Верховна Рада України, український парламент дозволив дати адекватні відповіді на найвищі виклики, які можуть бути в будь-якої держави. Агресію однієї з найбільших мілітарних потуг на континенті і відповідь на внутрішні виклики. І, власне, український парламент став тим майданчиком, який дозволив нам вчергове перейти через ці випробування і кризи, які стояли перед українською державою. Тому, пане Маршалок, в Україні, як і в Польщі, багато хто хоче дивитись на парламент як на машинку для голосування. І, очевидно, в Україні, як і в Польщі, не завжди парламенти користуються високою довірою, як, зрештою, і у всіх європейських державах. Тому що в парламенті багато дискусій, тому що в парламенті багато дебатів. І, очевидно, не завжди парламент буде в найвищому рейтингу популярності серед суспільства. Але, тим не менше, ми для себе повинні розуміти, що парламент і найвищий представницький орган завжди є тим майданчиком, на якому вдається вирішувати найбільші суперечки, найбільше протистояння, найбільше конфліктів. Як сказав один з політологів, коли перестає працювати парламент, починаються революції. Поки парламент працює, революції немає. Коли парламент здатен вирішувати найгостріші суперечки, тоді і вдається уникнути будь-яких суспільних і соціальних протистоянь. Тому на моє глибоке переконання, що власна роль парламентів є ще недостатньо оцінена. І здатність парламентів для, в тому числі, міждержавного діалогу тільки сьогодні починає набувати більшого і більшого звучання і актуальності. І тому ще раз хочу і подякувати пану Маршалку за те, скільки він докладає зусиль, щоб, власне, міжпарламентський діалог відбувався в нашому регіоні. І я переконаний, що міжпарламентський діалог, досвід розвитку парламентаризму і можливість для більш тісної співпраці між парламентами, воно відкриває новий етап і новий шлях для розвитку не тільки демократії, а також і міждержавного співробітництва. Дякую вам. Дякую насамперед за запрошення та участі у цій конференції. Дякую пану маршалкові Кухтінському за лідерство, за розвиток такого роду формату. Шановні учасники конференції, шановні колеги, вже було представлено історію парламентів та досвіду, і тому я не буду повторюватися. У нас є дуже багато спільного з Польщею, якщо мова йде про Сейм, про інші історичні питання. Але я хочу насамперед звернути увагу на це, які напрямки розвитку литовського парламенту на сьогодні. Сеймас дуже змінився на даний момент. Політична ситуація в Україні також змінилася. Появилися нові політичні сили, які намагаються покращити сусідські відносини на всіх рівнях. При владі є політична сила, яка підтримує такі цінності, як сім'я, як міжнародна політика, міжнародна безпека. І на даний момент, коли Сейм розглядає ці питання, опрацьовуючи законодавчі документи, ми
позиція та опозиція знаходимо спільну мову. І це дуже, можна сказати, дивно, тому що раніше було багато суперечок, а на даний момент нам вдається досягати компромісу. Я дуже задоволений з цього, що у нас є дуже активна співпраця міжнародна між країнами, представники яких знаходяться у цьому залі. Я являюся співголовою Польсько-Литовської асамблеї, головою чи по литовській стороні. У нас активно працює Польсько-Литовсько-Українська асамблея. Це чудовий майданчик для діалогу. Є також Бухарецька дев'ятка. У зв'язку із зміною геополітичного плану треба шукати нові форми для співробітництва. Присутні тут країни зустрічаються з дуже схожими загрозами ззовні. Мова йде про нові форми гібридних загрожень, про ворожу пропаганду. І тому ми повинні співпрацювати не лише на політичному рівні, але також на технічному рівні. Ми повинні обмінюватись досвідами та працювати над тим, щоб наше суспільство протистояло цим зовнішнім загрозам. Важливу роль відіграє також співпраця не лише на рівні голів парламентів, а також обмін на рівні парламентських комітетів. Ми являємося країнами молодих демократій, які впродовж короткого часу досягли багато. Литва з 2004 року є членом Європейського Союзу, НАТО є членом зони Євро, має розвиваючу економіку, країна цікава для інвестування, і тому Литва може ділитися своїм позитивним досвідом з східними країнами. Литва та Польща являються дуже активними адвокатами в Європейському Союзі для цих країн. Отож, ми повинні наполягати, щоб східне партнерство було одним з пріоритетів у Європейському Союзі. Звісно, ми досягли немало. Грузія, Україна та Молдова на даний час користуються безвізовим режимом. Ці три країни підписали угоди про асоціацію. Литва та Польща мають обов'язок допомогти використати усі переваги, які виникають з цієї угоди про асоціацію. Ми повинні намагатися наблизити країни, члени партнерського східного партнерства до Європейського Союзу. Також ми повинні продовжувати надавати допомогу Україні, і щоб ця політична допомога мала також матеріальний характер. Треба створити такий сучасний план Маршала в лапках. Цю ініціативу затвердили дві комісії парламентарні, комісія закордонних справ та комісія європейських питань. Про це говориться не лише в Вільнюсі, в Києві чи в Вашингтоні, але також у інших європейських столицях. І у цих дискусіях ми хочемо створити загальний план надання допомоги Україні, і це повинно бути свого роду гарантіями безпеки та успішного розвитку. Також допомога у розширенні цінностей з Європейського Союзу. І це не єдиний інструмент геополітичний, який допоможе реалізувати цей план. І тому наші зустрічі, розмови, діалоги – це чудова нагода, яка дозволить реалізувати цей план. Якщо країни
східного партнерства будуть успішно розвиватися, це буде також наш успіх. Буде розвиватися зона безпеки, і тому ми повинні об'єднувати свої зусилля, прямуючи до цієї мети. Як приклад наведу питання атомної безпеки. Мова йде про атомну електростанцію, яка на даний момент будується в Білорусі. Безпека відіграє важливу роль також у Литві, якщо мова йде про атомну безпеку. І атомна електростанція, яка будується на даний момент на території Білорусі, становить для нас таку загрозу. І це загроза не лише для Литви, але для всього Європейського Союзу. У вересні відбулася зустріч представників країн Оргус, і тоді було ще раз підтверджено, що Білорусія порушує положення цієї конвенції. І наші країни повинні прийняти спільну позицію щодо будівництва цієї атомної електростанції на Білорусі. Атомна електростанція в Островці несе загрозу не лише населенню, але також створить загрози для конкуренційності енергетичного проекту в прибалтійських країнах. Литовський Сейм прийняв закон, який забороняє здійснювати покупку електроенергії у небезпечних електростанціях. І положення цього закону застосовується щодо цієї атомної електростанції. Не лише Україна, але й вся Європа пам'ятає про наслідки катастрофи у Чорнобилі. І тому дуже важливе питання для всіх країн – це призупинення будівництва небезпечної атомної електростанції у Островці. Наші сумніви викликає також проект Nord Stream 2, який заперечує принципам енергетичної безпеки у Європі. І цей проект засновується на російській політичному рішенні, мета якого призупинення транзиту газу через територію України. І це порушує функціонування європейського енергетичного ринку. І тому ми повинні звернути увагу на те, щоб ці переговори було призупинено. Хочу звернути увагу на Росію, яка залишається основною проблемою та основним стратегічним викликом не лише для нас, але для всієї міжнародної спільноти. Ми високо цінуємо те, що нам вдалося зберегти єдність у Європейському Союзі у питаннях, пов'язаних з Росією. Мова йде і про санкцію, про замороження відносин з Росією у протесті щодо її агресії на території України. І думаю, що наша єдність зберігатиметься і надалі у цих питаннях. І довгострокова стратегія щодо Росії не зміниться. Як ми бачимо, є різні намагання з боку Росії, щоб спаралізувати рішення, які Україна приймає по питаннях Донбасу. Ми високо цінуємо плани зміцнення оборонної сфери у Європі. Ми вважаємо, що слід узгодити усі питання для забезпечення європейської безпеки. Три парламентські комітети погодилися, що слід приєднатися до ініціативи ПЕСКО. Ми підтримуємо цю ініціативу, ми підтримуємо зусиль Європейського Союзу щодо співробітництва у оборонній сфері.
у той же час ми хочемо, щоб утримані були гарантії безпеки в рамках НАТО. У цьому питанні важлива є кібербезпека. І у цьому плані ми підтримуємо всілякі ініціативи. Підтримуємо боротьбу з дезінформацією, з загрозами, які виникають завдяки цій дезінформації на території усієї Європи. І ми вважаємо, що ми повинні спільно разом з НАТО працювати у цьому напрямку. Я дуже радий, що ми сьогодні можемо ствердити, що ситуація, пов'язана з міграцією в Європейському Союзі, стабілізувалася. І дуже важливо, щоб ми пріоритетно відносилися до питання захисту зовнішніх кордонів Європейського Союзу. Ми спостерігаємо політичні позитивні наслідки спільних зусиль, але ми повинні весь час стежити над за цим, якими шляхами може відбуватися майбутня міграція. І думаю, що наше подальше співробітництво допоможе вирішувати проблеми, які можуть виникнути у майбутньому. І думаю, що такого роду зустрічі повинні відбуватися якомога частіше, щоб вони допомогли нам разом вирішувати різні запитання. Дуже дякую вам за вашу увагу.